Время новостей Донбасса. У студии Сергій Грунова і Уляна Шумило із «Мовою жестів». Вітаємо вас. Дивіться сьогодні у випуску. В Покровську вода відтепер лише за графіком зранку та ввечері. Чому та чи надовго? В Краматорську проводять до ладу бульвар машинобудівників. Що там планують зробити? Через коронавірус пришкільні табори та оздоровчі центри закриті. З ким залишити дитину, якщо батьки працюють? Знову антирекорд. В Україні за добу 921 випадок коронавірусу. На Луганщині заразилися троє. Двоє з рубіжного, нещодавно контактували з хворими на COVID-19 і теж підхопили вірус. А житель Новопскова повернувся із Росії з симптомами застуди. Тест підтвердив коронавірус. І в Донецькій області за добу один інфікований зі Світлодарська. Чоловіку 35, і він теж приїхав із Російської Федерації. Лише за графіком у Покровську скоротили подачу води. Тепер вона є лише вранці та ввечері. Жителі обурені та вимагають відновити водопостачання. Чому в місті перейшли на погодинну подачу та що можна вдіяти, в комунальників питала Олена Успенська. Майже тиждень вода в Покровську подається за графіком. Містянам складно до такого звикнути, тим паче в спеку. По часам з 5 утра до 10 утра і вечором з 5 до 10 опять. Очень плохо з водою, чесне слово. Дочка у мене живе на Лазурному, на 9-му етажі, беременна. Зараз от лялька у нас родиться, очень плохо. От у нас є одна каструля, я кажу, з водою. Дитсадки в Покровську теж відкрили. Протягом дня малечі треба мити руки, а помічникам вихователів – посуд, столи та підлогу. У нашому місті подають воду по часам, але ми вийшли з цієї ситуації. У нас в дитячому саду є великі ємкості для запасу води. Крім того, в деяких закладах є альтернатива централізованому водопостачанню, розповідають у відділі освіти. Є деякі навчальні заклади дошкільні, в яких є власні свердловини, є власні колодязі, які також пройшли перевірку. І цю воду також можемо ми використовувати як технічну, саме для миття посуду та обробки поверхень. У водоканалі виправдовуються. В місті скоротили подачу води, бо її на всіх не вистачає. Влітку споживання зростає. Проблем додають і городники. Ну, її все одно не вистачає в зв'язку з полівами. Ви ж бачите, яка ситуація з погодою. Тому вимушені були перейти на почасову подачу води. Потребність наша складає десь около 25 тисяч води на сутки, на гори. Компанія «Вода Донбасу» не має технічної можливості подати таке кількість води, тому що у них її просто не вистачає на всіх. Не лише Покровськ. Проблеми з водопостачанням по всій області з'явилися з початком військового конфлікту, наголошують у компанії «Вода Донбасу». Розмова йде про розрушеному водоводі ще з 2015 року в Авдіївському промзоні, який до сьогоднішнього моменту ніхто не може вирішити відновлення. Якщо зруйновану ділянку цього водогону відремонтувати, ситуація з перебоями води майже для півмільйона жителів регіону буде вирішена. Однак приступити до потрібних робіт комунальники не можуть шостий рік. Ми не можемо туди потрапити, оскільки це лінія розграничення, так називаємо сіра зона. Повинні договоритися на якихось вищих рівнях руководителі різних структур, різних місій, для того, щоб співробітники «Води Донбасу» потрапили до своєму поврежденому участку. Тим часом у водоканалі Покровська зазначають, до цілодобового постачання місто повернеться не раніше серпня. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас». Не ремонтували десятки років, а нині приводять до ладу. В Краматорську оновлюють бульвар машинобудівників. Роботи триватимуть кілька місяців. Що за цей час встигнуть та як реагують містяни, розкаже Олексій Куделя.
Тополі, яким за півстоліття спилюють, замість них будуть клени. А ще тут встановлять лавочки та замінять тротуарну плитку. Бульвар машинобудівників у Краматорську почали приводити до ладу. Мені кажеться, це необхідно. Треба розвиватися, і буде здорово, якщо тут з'являться, наприклад, там ті ж лавочки, ті ж цвіти. Я вважаю, це одна із тих ідей, які треба воплощати в житті. Останніми роками це місце було занедбаним. Плитка розбита, ніякого освітлення подекуди після дощу і пройти було неможливо. Та літні люди пам'ятають зовсім інше. На самому початку, коли тільки построїли його, були лавочки, все було. А зараз... В останнє час нічого не було. Пан Володимир з Маріуполя в Краматорську працює. Чоловік вважає, бульвар міг і почекати. Може бути, можна було в першу чергу якусь лікарню відремонтувати, там, або дитячий садик. І то добре, і це добре. Все треба кучу робити. І то, і це. Ну, в першу чергу, звісно, лікарню, садик, школу. Ремонт бульвару стане в 17 мільйонів гривень, кажуть підрядники. Роботи ведуть від вулиці Паркової до проспекту Миру. На даний момент ми вже встановили тротуарний бордюр, підготовлюємо основання під тротуарну плітку. Покриття тротуарів буде 50% граніту, 50% буде тротуарна плітка, тобто буде своєобразний рисунок цих тротуарів. Также на данный момент мы проводим электроснабжение под осветительные столбы этого бульвара. В районе автовокзала установят великий сонячний годинник, оновлят лише центральную частину бульвара, тротуары у Бабіч не ремонтуватимуть. Ділянки між вулицями Південною і Парковою та між проспектом Миру і вулицею Дружби також залишаться без уваги. Олексій Куделя, Максим Запорожець, телеканал Донбас. Вулиця Тренер чи Бабуся – такий цього літа вибір відпочинку в школярів. Батьки змучилися у пошуках, куди подіти малечу, поки самі на роботі. Пришкільні табори закриті під замком по всій Україні й оздоровчі центри. Тож, як проходять канікули, Максим Кондратенко бачив. Фонтани без води і вдень без обіду. Такими видалися канікули коронавірусного літа 2020-го, бо місто ще на карантині, а батьки вже на роботі. Утром є багато, гуляю весь день і вечором є багато всього. Просто хожу, сижу і все, майже все. Як проводить день семирічна Поліна, її мати може побачити не часто, бо працює змінами по 12 годин. Мультики, безділля. Рисование. Мыло не отмывается. Ни бабушек у нас нет, никого нет. Это как-то так. Плохо, конечно. Сейчас никуда ж ее не повезешь. Зі списку варіантів, як я провів літо, випадуть і пришкільні табори. В цій Сєвєродонецькій школі таке вперше, щоб вчителі не наглядали за учнями і влітку. Без місць, де можна залишити дитину, важко, кажуть батьки. Чому розвлекательні центри, да, вот они были актуальны для меня, к примеру, да? Потому что там возможность была у меня час оставить ребёночка под присмотром взрослых, вот, и куда-то отлучиться, вот, чтобы её с собой не вести. Працюють із дітьми поки тільки мовні курси та спортивні секції. До п'ятниці, до свидания. Тренировка полтора, там 2 часа. Діти соскучились, да, потому что большой перерыв был. А сейчас опять начинаем набирать форму, ту, которую мы набрали, потом растеряли. З танців на скейті додому читати фізику. Артем переконаний, його канікули нормально пройдуть і без таборів. Зараз прийду, книгу почитаю, мамі допомагаю по дому. Дітлахи говорять, батьки їм повідомили, що поїздок до оздоровчих центрів не буде. В цьому не буду. Чому? Ну, тому що із-за... Ми просто по городу гуляємо. Чиновники зазначають, навіть якщо вийде запустити табори, майже все буде зайняте вихованцями інтернатів. Для них цілий рік сидіти в стінах одного закладу особливо важко. Для решти шукають інші варіанти. Де займаються діти різними видами спорту, творчі гуртки такі у нас є. Тому ми там можемо також розміщувати табори. Певний час на весь день приводять дітей з перекусом. Обов'язковим, якщо це буде дозволено. Поки навіть у бібліотеці дитині лишитися не можна. Закриті читальні та ігрові зали. Книги в ізоляцію на 3 доби. У нас діти не могли дочекатися, коли ми відкриємося. Комната настольних ігор безплатна, комп'ютерна комната, але зараз вони не працюють.
читальний зал, у нас там кружки разные работают, но сейчас ничего. Бібліотекарі помітили, в карантині позитив. Серед школярів зросло бажання читати. Вільям Шекспір, Ромео і Джульєтта. Гуляю приблизно 5-6 часов і читаю 2-3. Остання надія на бабусь. У село до пані Раїси цього літа привезли відразу 3 онуків. Жінка їм і за няню, і за вчителя. Огород, треба все успіти. Буває, що не слухаються, буває всяке, розсердися на них. А через 5 хвилин опять те ж саме. Тут варіантів розважитися нині найбільше вважають хлопці. Друзі є. Покупатися можна, коли хочеш покушати там сладенько, коли хочеш. У другій половині літа, можливо, кілька пришкільних таборів все ж запрацюють. А з оздоровчих центрів цього сезону в Луганській області готові відкритися лише 2. Щоправда, якщо уряд дозволить. Максим Котратенко, Наталя Шарай, телеканал «Донбас». Усі сюжети цього випуску ви можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за номером гарячої лінії 0800 606 909. 14 обстрілів за добу міни забороненого калібру розривалися поблизу Авдіївки та Кримського. З гранатометів гатили по околицях Оріхового та Мар'їнки. Внаслідок обстрілів один український військовий загинув і ще один поранений. Медики готуються до професійного свята та замість вітань отримують закиди про халатність. До нас звернулася жителька Маріуполя, аби розповісти історію про померлого батька та відділення діалізу, де він лікувався. Мовляв, ставлення до пацієнтів там погане. Перевірити, чи так це насправді, вирушила Валерія Семічихіна. Що дізналася, дивіться. Батько Марини свого часу проходив процедури у відділенні нефрології та діалізу Маріупольської лікарні, бо мав проблеми з нирками. Чоловік уже помер, а його донька лишилася невдоволена тим, як поводилися з хворим батьком. Тепер переймається за інших пацієнтів. Как бы я видела со стороны персонала, почему халатность? Да потому что людям не говорят, что все будет хорошо. Ну, каким-то просто добрым словом поддержать человека, который просто туда пришел, ну, для того, чтобы дальше жить. Вот. То есть это ну, на них смотрят и говорят, что они отработанный материал, что они ходячие мертвецы. Це відділення працює вже 13 років. Оксана Артемова тут старша медсестра. Каже, робота украй складна, тому персонал обирають прискіпливо. У мене нас сестри владіють повністю неотложної допомоги при будь-яких ситуаціях, тому що вони виникають в будь-який момент. Пацієнти к нам звертаються не тільки з почечною недостатністю, але й з усіма своїми проблемами. Намагаємося угодити во всіх мелочах і, як говориться, не вступати з пацієнтами в конфліктні ситуації. Багато років пан Анатолій тричі на тиждень проходить очищення крові. Заради власного життя робить усе, що призначить лікар. У нас дуже хороший персонал. Такі, як я, больні, вони взагалі своєобразні люди. Вони можуть жалуватися на все, що угодно. Всі завжди підкажуть, розкажуть. Іноді навіть приструнити можуть, якщо ти нарушаєш там. Это все. Моя эта болезнь, что самое главное? Дисциплина. Нині у відділенні 93 пацієнта. Приймають їх у кілька змін. Процедура триває 4 години. Усе під наглядом медиків. Якщо є необхідність, тобто тяжесть пацієнта требує проведення дополнительних процедур, то, відповідно, робиться стільки, скільки необхідно. Это что касается хронической почечной недостаточности. Просто если некоторые сопутствующие заболевания, которые требуют дополнительных каких-то медикаментов, ну это мы не обеспечиваем. Вартість однієї процедури більше 2000 гривень. Та усім пацієнтам її роблять безкоштовно. А якщо хворих щось не влаштовує, вони можуть поїхати у будь-яке інше місто України і лікуватися там. Бо за новими правилами прописка немає значення. І можна обрати спеціаліста, якому дійсно довіряєш. Валерія Семічихіна, Володимир Базоблюков, телеканал «Донбас». Вітаміни цілий рік. На прилавках нині повно свіжої городини та фруктів. Все це можна заморозити, аби поласувати ними взимку.
Та чи корисна їжа із морозилки і як правильно зберігати продукти? Максим Чумак з'ясовував. Цього літа врожай ягід менший за попередні. Полуниця та черешні коштують в середньому 80 гривень за кілограм. Малина – більше 200. Однак покупці беруть усе, поки є. Ну, що робити? Треба покупати, кушати, що? Кормити діток своїх, це вітамінки, запасатися. Треба, в общем, кушати все свіже. Ми живемо в цивілізованому світі, привезуть з Єгипту, з Турції. Зачем? Зачем квасити? Зачем солити? От, все свіже треба їсти. Тетяна продає полуницю, черешню та малину. Каже, їх краще їсти, поки свіжі. Крім того, взимку сезонні смаколики подорожчають. Жінка радить, якщо вже і зберігати, то... В ідеалі краще заморожувати. Без сахара, без варення. Заморозили і з'їли. Блини, оладі. З чаєм, з молоком діти з булками їдять. Пироги печемо. Везде. З мороженим. Але заморожувати можна не лише фрукти та ягоди. Кабачки, зелень. Помидоры даже иногда, тушеные овощи очень хорошо, томаты, если заморожу, на пиццу очень хорошо. Достал точно так перец, заморозил тоже для пиццы, для чего угодно. Зберігати у морозилці можна будь-яку рослинність. Однак, наприклад, огірки, які ми зазвичай додаємо до салатів, краще їсти свіжими. До того ж, під час заморозки потрібно дотримуватись деяких правил. Всегда обязательно продукт надо тщательно мыть, перебирать, чтобы не было гнилостных, чтобы не было поврежденных фруктов, ягод. И в дальнейшем замораживать либо в пакетах, по несколько, чтобы он хорошо, не большие пакеты, там по килограмму, по два, а хотя бы по 200-300, чтобы продукт сразу хорошо заморозился. Експерти додають, вторинна заморозка шкідлива, адже замість корисних речовин залишиться тільки вода. Максим Чумак, Кирило Піхно, Володимир Безоблюков, телеканал «Донбас». Небезпечні охолоджувачі. Під час спеки більшість автовласників охоче вмикають у салоні кондиціонери. Однак їх тривале використання може нашкодити не лише водіям, але й пасажирам, попереджають лікарі. Чому так відбувається та як правильно поводитися із кондиціонером в авто, у фахівців дізнавалися наші кореспонденти. За кермо з прохолодою влітку пан Сергій їздить лише з кондиціонером. Спасає від жари. Плюси в чому кондиціонера? Окна завжди закриті, пиль, грязь, все це, алергени різні, вони в машину не попадають. Перед ввімкненням вікна в автівці краще відкрити, кажуть фахівці. Салон слід провітрювати хвилин зо 5. Щоб не було великого перепаду температури. Ми зупинились, вийшли, обов'язково. Ми там спотіємо, тут нас сквозянет цим кондиціонером. І тут акуратно. Головне не сидіти під потоком. А ще для рівномірного охолодження машини експерти радять правильно налаштувати дефлектори, з яких надходить повітря. Вкрай небезпечно вмикати кондиціонер у дорозі на повну потужність, наголошують лікарі. Особливо під час тривалих подорожей. В результаті чого може просто міозит визникнути, да, воспалення мишці, а може бути общее ослаждение, що може привести дійсно до якогось простудного заболівання, вплоть до пневмонії. Нам потрібно експлуатувати, ну, з умом. Пан Анатолій певен, влітку без кондиціонеру можна обійтись. У своїй копійці охолоджуються ось як. На ходу, от відкрив. Проте, якщо авто все ж оснащене кондиціонером, не варто від нього відмовлятися. Медики зазначають, у спеку оптимальна температура в салоні приблизно 25 градусів. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас». Телеканал «Донбас» зичить усім гарного здоров'я та приємних вихідних. На все добре!